Мир та війна, несправедливі тарифи, жалюгідні пенсії та поверхневі реформи – це головні теми, які турбують жителів Луганщини. Про це вони говорили зі співголовою партії «Опозиційна платформа за життя» Юрієм Бойком. Докладніше про це далі. Робочий візит Юрія Бойко на Луганщину розпочався зустрічю з колективом Рубіжнянського картонно-тарного комбінату. Після запровадження торговельних санкцій підприємство опинилось у скрутному становищі, втративши 50% експорту. Прийняли санкції проти Росії, Росія прийняла санкції проти нас в ответ. І що вийшло? І підприємства такі, як ви, лишились виходу. А при цьому мы продаем в Россию, как страна, товаров на 3,5 миллиарда долларов, а покупаем на 7,5 миллиарда. Людей турбують різні питання, та основною є тема війни та миру. Рада прийняла, да, порвану. А потом год прошел, как-то все забылось, а он до сих пор остался. И никто этот вопрос не понимает. Самый большой цинизм и преступление уходящей власти – то, что они воровали на войне. И когда стало ясно, что военный сбор тоже идет не армии, не солдатам, а идет, в общем-то, на карман, как говорится, естественно, в новому парламенті ми його відмінимо сразу. А далі – зустрічі з викладачами і студентами евакуйованого Луганського медуніверситету, а також огляд реконструйованого міського парку. Вислухав Юрій Бойко і рубіжанців на центральній площі. Будемо вас підтримувати з усіх сил. А людей турбують нагальні, прості питання. Дуже тяжко. Зарплати маленькі, дуже багато за комунальне ми платимо. Тому хотілося б, звісно, краще. Хоча б, щоб тарифи трохи менші були. Окончання бойових дій, так називаємо, там, війни, встановлення в відносинах з Росією, я думаю, теж всіх хвилює. Ну і мир. Без всякої конфронтації. Після зустрічі короткий підсумок. Луганщині потрібен мир. Адже через бойові дії та санкції регіон втрачає промисловий потенціал та інвестиції. Пішов на вибори з позиції відмінити ці драконівські тарифи, які превратили людей в нищих. Ця позиція залишається і зараз. І ми не просто говоримо. Ми поїхали в Москву, в Санкт-Петербург, провели переговори з Російською Федерацією, і договорились о том, що газ, який поставляється в країну, буде дешевше. Після того ж переїзд у Лисичанськ. Здравствуйте. Відтак представники опозиційної платформи «За життя» покладають квіти до меморіалу загиблим воїнам і проводять зустріч із містянами. Ми не просто говоримо о ній на ток-шоу, в ефірах. Ми реально її реалізуємо. Мы на прошлой неделе председатель полисовета нашей партии уже провел прямые переговоры с непризнанными республиками и освободил первых пленных. До этого полтора года эта работа не велась. И потому что она была заблокирована прошлой властью. Им не нужны были люди, которые оказались в плену. И дальше мы будем продолжать прямые переговоры с непризнанными республиками, потому что мы должны договариваться и завершить это все мирным договором, восстановлением территориальной целостности нашей страны, возвратом этих территорий и людей в Украину. И мы для этого делаем все и будем делать. И дело не в выборах, а дело в том, что это наша позиция на протяжении всех 5 лет. Лисичанці ділятся наболілим. Света нету, дорог нету. Водоканал тоже не очень хорошо. Проблем много. Легче сказать, что вы можете назвать. Хороший, а плохого – все плохое. Наступним пунктом для Юрія Бойко є зустрічі з містянами Сєвєродонецька. Там говорять і про економіку, і про мир, і про війну. Зачепили також іще одну важливу тему – вугільна галузь. Політик пообіцяв після виборів зробити все необхідне для відродження шахт. Передусім відновити державну програму підтримки копалень. А вже завтра співзасновник опозиційної платформи «За життя» відвідає населені пункти на лінії розмежування. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер».